школі перед. Вітаємо! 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 Дякуємо дуже. Всі почули перший дзвоник? Дозвольте ще раз привітати вас із святом, побажати вам, дітки, міцних знань, гарної поведінки, великого бажання вчитися. Вчіться сумлінно, поводьтесь відмінно, щоб ми всі могли радіти, що у нас найкращі діти. І отакі найкращі діти, співаки, талановиті, творчі, як Боднар Софійка, нас вітає веселою піснею. Зустрічаємо оплесками.